Пан Тарас, повернемось до основної нашої теми. Це чи може Україна наносити удари у відповідь? Ваша думка цікава по військовій інфраструктурі Російської Федерації? А вона не те, що може, вона змушена це робити, тому що Росія воює на нашій території, і ми не можемо собі дозволити, щоб гинули наші люди, гинули цивільні, гинули солдати. Це означає, що потрібно знищувати усі загрози, до яких ми можемо дотягнутися. Але це буде залежати від тої зброї, яка в нас буде. Сьогодні на території Російської Федерації дуже багато різних цікавих стихійних лих. Горять заводи оборонної промисловості, горять ліси, горять нафтогазові хаби. Тобто дуже багато цих речей. Ми не знаємо, чи це від необачного куріння, чи це, можливо, спецслужби Російської Федерації таким чином пробують підняти градус напруги в власному суспільстві, тому що коли приходив Путін до влади і коли починалася чеченська війна, були терористичні акти, коли московська влада сама знищила своїх людей для того, щоб підняти градус напруги в людей і легалізувати чеченську кампанію. Коли Путін приходив, так? Да. І очевидно, що оці події на території Росії, вони також можуть бути елементом підняття градусу напруги в суспільстві для того, щоб підняти московитів з дивана, з телевізора і відправити їх на війну. Але навіть якщо це, чи це вони роблять, чи це, можливо, воно якось так стається, у будь-якому разі добре, що це є, тому що це зменшує все-таки і економічний, і військовий потенціал Російської Федерації. Сьогодні зранку нашими байрактарами було знищено два катери поблизу острова Зміїний. І я думаю, що чим більше ми будемо отримувати високоточної зброї, тим більше ми будемо знищувати зброю ворога на його території і на тих територіях, які він сьогодні тимчасово контролює. Тобто командні пункти, бази зберігання, конвої на території України і на території суміжних з Україною областей, туди, куди ми зможемо дістатися, ці речі мають бути там знищені перед тим, як вони заїдуть в Україну.